Це було приміщення за год контори, тут приймали очі, приймали... А це маленьке, а це зелененьке? Зелененьке, так. Зараз це риночний павільйон, тут торгують молоком, м'ясом, сиром. От якраз на цьому місці, отсюди правіше, от якраз стояла синагога. А це приміщення, тут були теж єврейські поселення, а потім, коли прийшла колективізація, забрали всі надгроб'я, і оцей фундамент, от бачите, приміщення отак от, приміщення отак от і отак от, все це зроблено на надгроб'ях тих людей. А не можна десь побачити, щоб воно так виступало, мабуть? Ні, ви не побачите його, тому що його тут зараз, я вже теж займався це саме це питання, воно, бачите, воно як, вони закидали, а потім верхню частину вже вирівнювали. Тому що там вже, знаєте, на дорозі ви ж рівно нуль не зробите. А в якому році зруйнували синагогу? Ну це десь було вже 32-33 рік. А вона кам'яна була чи дерев'яна? Не знаю. Я думаю, що тут може й була кам'яна, я не скажу відносно цього. Не скажу. А фотографії якісь збереглися? Немає нічого. Збереглися тільки фотографії післявоєнні і воєнні, то якраз входили тільки цей музей, а тут взагалі було пусто. Тут уже нічого не було.